Вітаю вас, мене звати Іриса Герцун, і сьогодні Суспільна Вінниця буде говорити про роль гідроенергетики під час війни в Україні. Чи готові енергетики до обстрілів і чи є механізми, аби уникнути блекаутів? Чи зможуть ГЕС підтримувати енергетичну систему країни в пікові години споживання? І чи зможуть вони виробляти достатню кількість електроенергії у разі обстрілів об'єктів критичної інфраструктури? Про це ми будемо говорити з директором товариства з обмеженої відповідальності «Єдиний енергостандарт» Олександром Руцьким. Вітаю вас, пане Олександре. Отже, яку роль відіграє гідроенергетика сьогодні в енергосистемі України? Роль одна у неї – це виробництво електричної енергії. Але треба розуміти, що базові, скажімо так, виробництва у нас виконує це атомні електростанції. Це порядка 55%. Ще 30% у нас виконує в обсязі виробництва – це теплові електростанції. А от гідроенергетика – це є маневрова потужність, яка забезпечує споживання електричної енергії в максимальні часи споживання. Це вечірні і утрішні піки. Тоді гідроелектростанції включаються на свою потужність повну і забезпечують якість електричної енергії в мережах. Якщо говорити от про відсоткове співвідношення на гідроелектростанції, скільки припадає виробленої електроенергії в цілій єдиній енергосистемі України? Якщо це велика енергетика, це порядка 6%. Якщо це відновлені джерела електроенергії, тобто ВДЄ, це сонце, вітер, наші малі ГЕС, то це порядка десь до 8%. Це багато чи мало? Зараз 1% – це дуже добре. Який потенціал Вінницької області, якщо говорити про гідроенергетику? Потенціал великий. Скільки в нас є ГЕС? Десь до 20. На різних річках, це на Буг, Мурафа, Сіп, на таких от річках, які більш-менш водні, встановлюються ГЕС. Чому переваги виробництва електроенергії гідроелектростанціями? Насамперед, це чиста електроенергія. Вона не потребує ні вугілля, ні газу, ні якихось інших сторонніх ресурсів. Ресурс гідроенергетики – це є вода. Що впливає на генерацію електроенергії гідроелектростанціями? Водність, стан обладнання і персонал. Відповідальність персоналу. А якщо, наприклад, виходять з ладу теплоелектростанції, чи обленерго не може розподіляти, чи працюватимуть ГЕС? ГЕСи можуть працювати в будь-якому випадку. Я ж кажу, навіть включаючи момент споживання на власні потреби. Повністю, скажімо, відрізана гідроелектростанція від мережі, може спроможно працювати на свої власні потреби. Так само, як в цьому році наші ГЕС приєднані до пунктів незламності цієї програми. І ми забезпечували, скажімо, об'єкти критичної інфраструктури електричною енергією. Тоді, коли були, скажімо, відключення в мережах. Коли, як ви кажете, ГЕС працює в автономному режимі, так? Яким чином розподіляється електроенергія? Коли ГЕС працює на власне споживання, електроенергія ніде не розподіляється, вся електроенергія лишається на території ГЕС. Тобто, якщо ти хочеш отримати, там, зарядити гаджет, там, чи приїжджаєш якісь інші... на ГЕС. Як змінилося виробництво електроенергії під час війни? Збільшилась чи зменшилась кількість виробленої електроенергії гідроелектростанціями? Ми залежимо від дощових опадів, снігового покрову взимку. От наскільки він буде, скажімо так, великий, скільки ми виробляємо електричної енергії. Тобто, якщо снігу не буде, електроенергії буде менше, так? Сніг не може бути такого, щоб снігу не буде. Але в якій кількості? Сніговий покров визначає водність водного об'єкту. Якщо взяти в цілому, то в червні місяці в Карпатах тільки йде паводок. Коли у нас вже тут суш. Ми всі, скажімо, залежимо від води. От у нас є вода. От ми працюємо. Нема води, ми стоїмо. Ми всі користуємося тими вказівками, які нам надає Південно-Бурське управління водних ресурсів міста Вінниці. Чи вистачає цього водного ресурсу, якщо говорити про Вінницьку область? Хотілося б більше. З якими проблемами зіштовхнулася гідроелектроенергетика під час війни? У нас енергетики водні виклики під час війни відбулися. Це є удари рашистів на нашу об'єднану електросистему України. Вони били по подстанціям, били по лініям електропередач. Проблема у нас одна – це є наш сусід. Чи були влучання по ГЕС? По самим гідроспорудам і будівлям ГЕС влучань не було, але було дуже рядом, буквально декілька десятків метрів. Це все було відновлено. Зараз наше обладнання, наскільки це можливо, ми захистили.
За даними звіту ООН, є інформація про те, що після російських атак гідрогенерація зменшилася з 6,6 гігаватт до 4,7 гігаватт, тоді як загалом виробництво всієї електроенергії впало вдвічі. Наскільки це критично, на вашу думку, от в плані зниження гідрогенерації? В прошлому році Київське водосховище набиралось по максимуму. Тобто енергетики готувалися до таких випадків, коли буде блекаут. Тобто вони затримували трохи цю воду і тримали її на випадок блекауту. Тобто, щоб запуститися і підтримати об'єднану електросистему України. Минулого року Вінниччина була на межі блекауту. Яку роль тоді в ці дні відіграли гідроелектростанції? Чи підтримували вони тоді в той період енергосистему? Дійсно, стались такі випадки, коли показники мережі показували негарні цифри. Ми своїми гідроелектростанціями витягували, можна сказати, цю електросистему. Ну, образно говоря, якщо в мережі норма 35 кВт, після попадання, скажімо, в наші об'єкти інфраструктури російських ракет, мережа просіла на 31 кВт. Було прийнято рішення включитися своїми гідроагрегатами, своєю генерацією і підтримати цю енергосистему. Витягнули ми до 35 кВт. Так, ми собі попрацювали це в шкоду, тому що ми отримали штрафи за це. Але зато ми витягнули енергосистему. Тобто повного блекауту в області все ж таки не було завдяки цьому? Повного – це тоді, коли повний. Але це була межа, дуже тонка межа. Росія продовжує й досі обстрілювати об'єкти критичної інфраструктури. Чи готові ви до блекаутів і чи є, можливо, механізми, способи, аби уникнути блекаути? Наші об'єкти генерації пройшли тренування разом з фахівцями Вінницяобленерго щодо можливості роботи нашої генерації на острів. Це незалежно від об'єднаної електросистеми України. Ми провели тренування і побачили, що ми дійсно спроможні виконувати цю роботу, забезпечувати об'єкти як критичної інфраструктури, так і населення, побут, електроенергії. Як це буде працювати, ви можете пояснити? У нас є програми, які ми вже затвердили на такий випадок. От поступає команда від центральної диспетчерської служби нашим фахівцям, хлопцям на місцях, і вони виконують порядок дій. Тобто спочатку станція входить в режим власного споживання і поступово навантажує системи обленерго. І в залежності від потужності станції ми навантажуємо тих споживачів або ті об'єкти, які необхідні. Тобто своєю генерацією. Забезпечуємо електричним струмом. Чи вистачить потужності в ГЕС, якщо говорити про Вінницьку область, аби підтримувати на плаву енергетику, аби не вимкнули світло по всій області? Ну, це має бути умови, щоб не викнуло світло. Можливо, такий момент. Діло в тому, що відновлені джерела енергії, такі як взяти сонячні електростанції, у них обладнання не дозволяє працювати отак, як нашим ГЕС. Для того, щоб їм стати і почати генерувати в так само мережу, їм необхідно побачити якісь параметри мережі. Цим ми можемо забезпечити наші ГЕС. Тобто ГЕС – це як точка, яка забезпечує мережу, а до неї вже можуть підключатися інші джерела відновленої енергетики, які так само будуть допомагати вже навантажувати мережу. А скільки днів може протриматися область на відновлювальних джерелах електроенергії? З розумним підходом достатньо, щоб відновитися повністю. Ну, я думаю, неділю можна протягнути. Чи готові ви до обстрілів? У нас проведені всі комплекс заходів щодо підготовки до осінньо-зимового періоду, в тому числі і до обстрілів. Тобто ми виконали все, що від нас залежить щодо захисту обладнання, працівників своїх. У пікові години споживання ГЕС, вони підключаються до енергосистеми чи працюють більш посилено. Як це все відбувається? От години пік, так? От поясніть схематично. По-різному. Діло в тому, що, опять же, люба ГЕС дивиться на водність об'єкту. Водосховища, водойми, неважливо. Якщо вона може, скажімо так, собі дозволити працювати і піки, і полупіки, тоді вона працює це, і піки, і полупіки. Якщо вона бачить, що вона може забезпечувати тільки вечірні піки або вранішні піки, вона працює тільки на вечірні, на вранішні піки. А що це дає енергосистемі? Це стабільність.
це ту якість електричної енергії, яку ми получаємо в себе вдома. А якщо йдеться, наприклад, про аварійні так, відключення, чи підтримують енергетику гідроелектростанції в такі моменти? А вже ж. Як саме? Саме виробництвом електричної енергії в момент дефіциту цієї електричної енергії. А як це працює? От аварійне відключення вам попереджають, от і вам треба більше згенерувати енергію. От як це все відбувається? Диспетчер бачить на своїх приладах, де відбувається, скажімо так, пошкодження лінії або влучання. Потім він або відключає цих споживачів для того, щоб забезпечити сталу роботу електроенергії, або дає команду нашому персоналу на додаткову генерацію. Тобто включитися і забезпечити додаткове навантаження мережі. У разі кризових ситуацій, які є об'єкти в пріоритеті для постачання електроенергії? Об'єкти можуть бути самі різні. Станції географічно, от вони не можуть десь бути сьогодні тут, завтра там. Якщо біля станції є критичні об'єкти інфраструктури, то вони можуть легко забезпечувати ці об'єкти. Неважливо, які це об'єкти. Не будемо перечисляти, не потрібно. От, так само, як вежі зв'язку. От, зв'язок, ви ж знаєте, коли блекаут настає, півгодинки зв'язку не стає. От, так само наші електростанції можуть забезпечувати і мобільний зв'язок в тому регіоні. Росія підірвала Каховську ГЕС. Як це вплинуло на гідроенергетику і на енергосистему в цілому? Люба втрата генерації – це є мінус, великий мінус для енергетики. Неважливо, велика генерація, мала. Втратила наша об'єднана енергосистема України 334 мегаватта потужності. На вашу думку, чи потрібно її відновлювати, відбудовувати? Тут треба, щоб працювали не тільки енергетики, а й екологи, і інші фахівці. Ця ГЕС була побудована для забезпечення Криму водою. Тобто це було штучне створення водосховища. Наскільки це зараз потрібно? Прямо зараз це не на часі, мабуть. Чи можемо ми обійтися без Каховської ГЕС в українській енергосистемі? Люба ГЕС, велика, маленька, це є маневрова потужність. Ми дуже зараз, нам потрібна маневрова потужність, тому що атомні станції не дають тільки базу. Вони дають цих 55-60% от електричної енергії. А все, що стосується піків споживання, покривають саме ГЕС, ГЕС, ТЕЦ. Чи рентабельною є гідроенергетика на сьогодні в Україні? Адже до війни, наскільки нам відомо, вона не була в пріоритеті. А вже ж рентабельно. Чому ні? Але зараз ціна зеленого тарифу, вона навіть нижча, ніж за середньозважену ціну на ринку РДН. Це ринок на добу наперед. А що це означає на практиці? Що ціна зараз на ринку електричної енергії вища, ніж зелений тариф. Які перспективи гідроелектроенергетики в Україні у післявоєнний період, от на вашу думку? Перспективи є, але гідроелектростанцію не можна встановити от там, де от хочеться. Це є комплекс заходів. Самий великий ресурс по ГЕС – це у нас є Закарпатська область. Там дуже багато річок, маленьких річок. От там, де можливо встановлювати не тільки малі ГЕС, а й мікро-ГЕС, міні-ГЕС. Чи можна буде за допомогою цих ГЕС компенсувати там інші джерела енергії, там ті ж ТЕС, ТЕС, АЕС? Їх має бути багато, тоді можна компенсувати все. До чого варто готуватися споживачам цієї зими? Треба готуватися. Генератор, свічки, акумулятори, інвертори – це все нікуди не дівається, і це все нам ще буде потрібно. Чи потрібно буде економити електроенергію в пікові години навантаження? Так. Не треба забувати, що любе додаткове навантаження в власній оселі – це є ті часи роботи іншого вашого сусіда, яким він міг би обігрітися або забезпечити свою діяльність. Будемо економити завжди, поки що. Нагадаю, сьогодні ми говорили про роль гідроенергетики під час війни в Україні. Говорили про це з Олександром Руцьким, директором товариства з обмеженої відповідальності «Єдиний енергостандарт». Дякуємо, пане Олександре, за розмову. І вам дякую.